Анатолією, так і за політичною та релігійною впливовістю. Ярослав Мудрий правив у період, коли лідерство країни потрібно було повсякчас доводити і зміцнювати. Головним козирем у боротьбі за владу стала не зброя, а родинні зв'язки. Саме тому усіх своїх дітей князь одружував з іноземцями, причому більшість – з представниками католицьких країн. Адже Київська Русь претендувала на статус осередку не тільки православної, а й християнської цивілізації в цілому. За романтичною версією, Анну і Генріха поєднало кохання з першого погляду. Донька Ярослава славилась своєю вродою далеко за межами Франції. Шлюб з Анною Ярославною був вигідний Генріху передусім політичним. Союзника могутнішого за Київську Русь на той час годі було і шукати. Анна і Генріх зустрілись у Реймсі. Повінчались за різними версіями у 1049 або 1051 році. Частиною посагу князівни стало так зване Римське Євангеліє, з яким сьогодні пов'язують кілька легенд. Історія каже, рукопису французькі королі присягали ще протягом кількох століть після Генріха. Свідченням грамотності Анни є її підпис «Анна Регіна», тобто «Королева Анна», який вона залишала на документах. У той час, коли її чоловік – король, замість підпису ставив хрестик. Окреме місто Анни Ярославни у Франції – це Сен-Ліс. Сюди королева переїхала із сином у 1060 році після смерті свого чоловіка Генріха. Тисячу років майже там називалася, я думаю, що всі українці знають про неї, Анна Ярославна. Майже 100 років святиня пустувала. Нині ж тут звучить молитва українською. Дуже життя святині дала українська громада у Франції. Купити церкву у місті, де тисячі років тому жила українська княгиня, було справою честі. Змінити наше уявлення, наше місце в Європі, що ми не є лише біженці з нужди, але що ми з великою славою приїхали в Європу тисячу років тому, громада почала тут збиратися і відзначати річниці Анни Ярославни. Згодом трапилася можливість придбати цю церкву, яка продавалася дуже дешево – 200 тисяч євро. Тепер шукають меценатів на іншу добру справу. На території церкви збереглися старовинні катакомби, збудовані ще 5-6 століття. Тут, у кам'яних лабіринтах, планують створити культурний центр імені Анни Ярославни. Місця для бібліотек, виставок та інших культурних імпрес справді чимало. Чоловік Анни колишній мер містечка Сан-Ліс. Можливо, саме тому усі ініціативи щодо владної українізації французького містечка відбувались. Тут навіть пам'ятник загиблим під час Голодомору українцям встановили. І це попри те, що геноцидом ті події французи не визнають. Однак, можливо, діяльність майбутнього центру ставлення французів до України змінить. Більшість, мабуть, можливо, з друзів того аудиторії все-таки знають як сподвижника Українського католицького університету і Богословської академії, в першу чергу, і учня Патріарха Сліпого, і людину, яка принесла абсолютно нові стандарти освіти в Україну. І Український католицький університет є таким джерелом надії, натхнення і виховання потужних нових лідерів для України. Але з 12-го року маємо владику як людина, яка представляє інтереси Української греко-католицької церкви, є єпархом і патріархом для Української греко-католицької громади в цілій низці країн європейських, це і Франція, і Нідерланди, і Бельгія, і Люксембург, і Швейцарія. Тому географія дуже-дуже велика, і очевидно, цей центр може відіграти таку велику в цьому роль. Владика всіх нас вчить не нарікати і розраховувати на максимум можливостей, тому я абсолютно впевнена, що цей центр чекає така
така велика і цікава доля про власне стратегію і про плани.